Основна ідея, якою керувалися фахівці фірми «Штіль» при створенні системи комбінування, щоб за допомогою одного пристрою можна було виконати якомога більше різних робот по догляду за присадибною ділянкою, зберігаючи при цьому високу мобільність. Сьогодні хочу познайомити вас з мультифункціональним устройством «Штіль MM56». Він справиться з любими задачами по уходу за газоном, уборкой території і обробкою ґрунту. Серцем мультифункціональної системи є двигатель «Штіль MM56». Двотактовий двигун з технологією 2MIX споживає до 20% менше палива і продукує до 70% менше вихлопних газів у порівнянні з двотактовими двигунами «Штіль» без технології 2MIX. Двигатель 2MIX обеспечивает высокую мощность и крутящий момент за счет широкого диапазона оборотов двигателя. Многофункциональность такого устройства обеспечивает ряд фирменных насадок «Штиль», которые легко и быстро меняются без дополнительного инструмента. Широкий вибір насадок включає пристосування для розпушування та аерації ґрунту, кромкоріз для роботи з дерном, підмітальні валики і щітки, а також додаткові колеса для полегшення пересування техніки і більш якісної обробки територій саду. В полі нашого зріння газон. Здесь ми бачимо остатки рослинності і мох. Щоб очистити газон, встановлюємо насадку для удалення мха. Весь мультиінструмент ідеально поєднується з мультифункціональною системою «Штілі». Виготовляються за сучасними технологіями, зносостійкі і прості у використанні. В многофункціональну рукоять встроєні всі елементи управління двигателем. Виключення, газ. Це робить управління більш легким і удобним. Замінюючи насадки, важливо звертати увагу на розташування редуктору. За допомогою ґрунтофрези легко та швидко підготувати грядки для посадки городини. Завдяки компактним розмірам ви можете обробляти навіть вузькі ділянки, наприклад, між рядками полуниці чи цибулі. Інноваційний повітряний фільтр захищає двигун від пилу та бруду. Щоб газон був зелений і свіжий, він має дихати. Використовуємося насадками для аерації. Благодаря специальному механизму рама складывается вдвое, что значительно экономит место при хранении и транспортировке. Придбати мультисистему «Штіль» MM56 завжди можна у офіційного дилера, магазині «Добрий господар», а також підібрати необхідний комплект фрез, щіток та іншого мультиінструменту.